куточок країни сонця, що сходить, з'явився в Івано-Франківську. Представники міської влади спільно з посольством Японії урочисто відкрили алею сакур. Вона розмістилася в центральному парку. Висаджували екзотичні дерева спочатку комунальники, потім до акції долучилися і небайдужі мешканці міста. Загалом на алеї 35 сакур. Частину з них секретаріат посольства Японії в Україні привіз із батьківщини. Сакура є символом нації, нашого народу, японського народу. І ми надзвичайно дуже раді маємо можливість висаджувати сакури у місті Івано-Франківськ. І також за участь представників місцевого населення. Алея сакур стала символом тісних дипломатичних стосунків між Україною та Японією. В мері зародилася ідея розширювати географію дружньої до України держав на території міста. Відтак невдовзі з'являться символічні куточки інших країн. 25 років, як встановлені дипломатичні стосунки з нашою країною, Японія завжди підтримувала територіальну цілісність, вона завжди була в такому антиросійському фронті. Ви знаєте, що в неї теж непрості стосунки з Росією, тому це наші природні союзники. І приємно, що сьогодні відбувається такий проект, саме в річницю наших дипломатичних стосунків ми відкриваємо алею сакур. 2017 рік офіційно названо роком Японії в Україні. З цього приводу відбудеться низка культурно-просвітницьких заходів. Ми проводимо виставку, також концерт. На жаль, частково це у Києві, а не у регіонах, але як казав, рік Японії в Україні це спільний проєкт між двома країнами. Тому ми дуже приємно отримати пропозицію. Саджанці японської вишні висадили цієї весни, як тільки дозволили погодні умови. Щоправда, екзотичний сад постраждав від акту вандалізму, зазначили в мерії. Тож довелося досадити 20 дерев. Для цього обрали так звані плакучі сакури. Аби прикрий інцидент не повторився, парк установлять відеоспостереження. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на Вежі.